Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lark Seeds. На оригінальній упаковці від компанії Lark Seeds має бути зображена емблема, має бути вказана культура, назва, в нашому випадку це кріп «Адмірал», номер партії, чистота, використати до, кількість насіння та застереження щодо того, що насіння протруєне тірами. З іншої сторони упаковки зазначена інформація на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.